Один-два автомобілі та ще кілька пішоходів. Ось таку картину ми побачили на українсько-угорському пункті пропуску Косино. Працівники прикордонної служби кажуть, порівнюючи з аналогічним періодом минулого року, пасажиропотік знизився майже на 80%. Ми можемо говорити, що за рік пандемії пасажиропотік знизився майже на 70%. Звичайно, що чинників є багато. Це і введення обмежень країнами Європи. Це і, знову ж таки, основна категорія громадян, які перетинали кордон, це громадяни, які працюють в країнах Європи, як і в нас, так і у Європі. Багато місць, де працювали наші співвітчизники, вони закриваються, і громадяни України змушені повертатися додому і на даний час перебувають на території України. Перетин на КПП Косино дозволений тільки у 30-кілометрову зону. Після прибуття на територію України наші громадяни повинні відправитися на 14-денний карантин або ж пред'явити негативний ПЛР-тест, оскільки Угорщина віднесена у список червоної зони. Оскільки Угорщина знаходиться в червоній зоні, хто в'їжджає на територію України, вони йдуть або на самоізоляцію, або мають наявні тести не пізніше зроблені, як 48 годин для перетину кордону. Що стосується іноземців, які заїжджають на територію України, вони зобов'язані мати на весь срок свого перебування на території України страховий поліс. Як розповідають у Мукачівському прикордонному загоні, КПП Косино та Волок здійснюють пропуск громадян тільки у 30-кілометрову зону. Через КПП Лужанка громадяни мають змогу як потрапити на територію Угорщини, так і проїхати транзитом в інші країни. КПП Дзвінкове наразі не працює. Що стосується інших контрольно-пропускних пунктів, то вони працюють у звичному режимі із дотриманням всіх протиепідемічних норм.